Військовослужбовець із псевдофартовий говорить, від початку повномасштабної війни відчувається підтримка від цивільних, зокрема від волонтерів, з допомогою яку привозять, роблять і гуманітарні закладки на випадок зміни місця дислокації. Роздамо по підрозділам, які в нас є, кому що треба. Місні консерви там, ну, у нас теж є наряди, то на ніч будемо купати. Так, пайок на ніч, будемо говорити. А це село Шевченкове. Його російська армія обстрілює щодня. Місцева жителька Світлана говорить, завдяки волонтерам продуктами забезпечені. Настрій трошки веселіший, бо вже так якби не сильно воно трошки далі і вже чуть, що ну як чи віддавили, чи одігнали, скажімо так. То вже ми так як віримо, ми вже віримо, що воно вже ось та перемога. Люди тут живуть сподіванням на перемогу, говорить настоятель храму протоієрей Павло. З ліками та продуктами допомагають волонтери. Їсти мають, що хтось городи встиг зібрати, хтось, на жаль, не встиг зібрати. Загинув прямо на городі, багато людей загинув. Трьох чоловік знаю точно, що загинули, збираючи врожай, збирають на городах своїх. Проблема в нас зараз до зими – це паливні там беркети, вугілля, дрова. От таке. Оце в нас проблема зараз стоїть до зими. Слава Богу, обіцяють нам і голова сільської ради, і волонтери, що не залишать село, що будуть мати люди чим палити, будуть мати теплі речі. Навіть він і Жора вже привіз. Георгій – волонтер із Миколаєва. У прифронтові села возить допомогу з початку весни. Говорить, вже перестав рахувати кількість виїздів. Цього разу теплі речі, взуття, дитяче харчування та продукти. Просто обратились люди, кстати, обычный парень, тоже такой же, как и мы, Западной Украины, передал нам гуманитарную помощь. Сейчас вот село Шевченково передадим, часть ребятам на передовой, и часть, если получится, может быть, в село Луч проедем. Постійні поїздки психологічно виснажують, говорить Георгій. Але іншого вибору для себе чоловік не бачить. Исключительно тільки победа. Коли не бачать навіть звичайних людей, волонтерів, всі плачуть, звісно, але тільки победа і ніяк інакше. Ніхто не хоче русского мира. До перемоги возити допомогу у прифронтові села планує Владислав. Каже, не страшно, адже людям тут допомога необхідна. Первое время мы просто принимали людей там с Херсона, беженцев, а потом уже где-то первых пару месяцев, а потом уже вот начали кататься и помогать людям в прифронтовой зоне. Мы хорошие знакомые, которые попросили вот передать людям прифронтовой зоне и нашим военным помощь, и мы приехали выполнять это задание. Наразі у селі Шевченкове, куди волонтери привезли допомогу, залишається близько 450 людей з 3500, які проживали тут до вторгнення. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.